Відтепер тільки готівкою. Кабінет міністрів України вніс зміни до ухвалених у квітні поточного року правил на отримання субсидій. Частині домогосподарств державну допомогу прирахують автоматично, а тим, хто її отримував у безготівковій формі, доведеться знову подавати документи. Адже тепер всі субсидії будуть видаватись лише готівкою. У Вінниці на отримання субсидій на неопалювальний період зареєструвались понад 18 тисяч містян, однак отримати її зможуть не всі. Кого торкнулись нові зміни, розкажуть мої колеги. Пенсіонерка Галина Танасівна заповнює нову декларацію на отримання субсидії. Відтепер отримувати державну допомогу на оплату житлово-комунальних послуг вона буде готівкою на банківський рахунок. Перший раз. Я не знаю, як ще користуватись банківськими. Пані Галина каже, отримує з чоловіком мінімальну пенсію, втім навіть її не вистачає, щоб покрити комунальні послуги, тож рятує лише субсидія. Я тільки на пенсії, в мене ніяких більше доходів, ніякого більше майна, нічого немає. У мене маленька пенсія, в чоловіка ще менше. Що отримували, те й віддавали. А як ж? А все, що лишається, все вже розчитувала, як жити далі. Без субсидії тяжко. Я не знаю, як би я звела кінці з кінцем. Більшості українцям субсидії на неопалювальний період перерахують автоматично, окрім тих, хто отримував допомогу у безготівковій формі. Адже одним з головних нововведень є те, що всі субсидії тепер будуть видаватися готівкою через відділення Укрпошти або на банківський рахунок. Тож таким людям потрібно звернутися до органів соціального захисту та знову подати документи, пояснюють у департаменті соціальної політики. На неопальний період здійснюється житлова субсидія тільки в готівковій формі, тому такі домогосподарства мають звернутися до органів соціального захисту, надати реквізити банківські, куди будуть зараховуватися кошти житлової субсидії на їхній безпосередній рахунок. Нові документи для отримання субсидії потрібно подавати ще й тим, кому вона була призначена за фактичним місцем проживання. Це орендарі або ж внутрішньо переміщені особи. І ще ті, хто змінив фактичну кількість зареєстрованих у житловому приміщенні осіб. У Вінниці заявки на отримання державної виплати прийматимуть ще до вересня. Однак минулого місяця уряд звузив перелік тих, хто має право на отримання допомоги. Якщо є більше як один транспортний засіб у власності когось з членів до сім'ї домогосподарства, з дати випуску якого пройшло менше 15 років. Доповнено ще тим, що якщо є депозитний рахунок і на цьому депозитному рахунку кошти в розмірі 100 тисяч і більше, домогосподарство також втрачає право на призначення житлової субсидії. Також субсидія не буде призначатися тим, хто купив квартиру, земельну ділянку, автомобіль на суму понад 50 тисяч гривень одноразово протягом року. Також здійснив купівлю-продаж валюти на понад 50 тисяч гривень, має заборгованість з оплати житлово-комунальних послуг і з оплати аліментів, має квартиру площею більше 130 квадратних метрів або будинок площею понад 230 квадратних метрів. А також для тих, хто перебував за кордоном більше 60 діб не у зв'язку з відрядженням чи лікуванням, та має авто, якому менше 5 років з дати випуску. У Міністерстві соціальної політики вважають такі обмеження обґрунтованими, адже субсидію повинні отримувати виключно ті особи, які дійсно цього потребують, а не приховують свої справжні доходи та не сплачують податки. Всього за 12 місяців 830 одержувачів з житлової субсидії придбали валюту на суму майже 140 мільйонів гривень. Але я хочу нагадати, що програма житлових субсидій – це адресна підтримка вразливих громадян, які не мають можливості оплатити комунальні послуги, а не підтримка тих, хто приховує свій майновий і матеріальний стан і, як правило, має тіньові доходи, не сплачуючи також і податки. Нині у Вінниці на отримання субсидій на неопалювальний період зареєструвалося понад 18 тисяч містян. З них близько 3 тисяч вже отримали допомогу від держави. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини. Правда тут.